Еці та інші маркетплейси. Що продавати за кордон? Хенмейд для авто. Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. Хочу вам показати, звернути увагу на декілька видів товарів, незвичних для нас, по авто. Друзі, згадаємо, що Америка це країна автомобілей. І перш за все, перед тим, як дивитися і показувати вам це, я звернула увагу в Google Ads Порша, скільки ці види товарів мають запитів щомісяця. Тобто, чохол для керма має в місяць запитів від 10 до 100 тисяч. А от бант для автомобіля. У, на всілякі різновиди має від тисячі до 10 тисяч запитів. Це доволі хороші показники, щоб з ними працювати і цікавитися цими товарами. Лістингів на Еці по бантам для авто виставлено 9033. І ціна на ці бантики, саме дорожче, що я знайшла, 65 доларів. І саме менше, що я знайшла, це 9,99. Слідуючий вид товару, звертаю увагу, на чухол для керма. Вони бувають всілякого виду, в'язані крючком, в'язані спицями, шитими різними. З різних тканин на різні сезони. Зверніть на це увагу, і щоб ще більше побачити цікавого. Я перейшла на Pinterest подивитися. Також є банти не тільки для автомобілей, а для коробки передач та в цілому всередині по салону. Доволі популярні підвіски для дзеркал в автомобілях на дзеркало. Вони можуть бути з різних видів хендмейд. Ось подивіться, і як біжутерія, і можуть бути із каменів, і можуть бути і. З натуральними маслами. Варіантів маса, начебто дитячий на вигляд, на потім варіанти релігійного направлення. Варіантів дуже багато по підвізкам і для дзеркал, і для ключів. І ще буквально на секунду, які бувають чохли для керма. Друзі, якщо вам потрібна допомога, загляньте до мого etsy магазину а там є окрема секція по Звертаю вашу увагу Еці Україна на російському. Якщо вам потрібна допомога не тільки по Еці, а й по іншим маркетплейсам, як підбір тегів, ключові запити, напис текстів англійською, консультація по цьому маркетплейсу, також звертайте увагу, звертайтеся до мене. Можна написати зразу-одразу на пошту і указати ваш запит. З вами була Прохорівська Світлана. Бажаю вам удачі і успіхів у всьому. Слава Україні!